У Києві уже четвертий день працює нова поліція. Більшість патрульних на службу вийшли вперше. Їхнє завдання – охорона спокою жителів столиці. Тобто ми маємо дивитися за людьми, маємо їм допомагати. Це наша головна інструкція. Ми ніколи не стоїмо, наше завдання – це рухатись, дивитися, проглядати вулиці. Допомога людям. Все. Тобто ми сервісний центр, а не якийсь каральний. Ми повинні з людьми спілкуватися. Андрію 23. Він нещодавно закінчив Львівський університет внутрішніх справ. У патрульну службу вирішив податися одразу. Поліцейський спокійно ставиться до того, що працює поки в тестовому режимі. Так і має бути, бо це перший черговий такий вихід нас на вулиці. Люди повинні звикнути до нас, так само, як і ми до людей, коли ніхто із нас не працював в цій сфері. Питаючи, взяток не будемо брати, питаючи, немає з такими там пузами великими у нас. Такі елементарні питання, які стосувалися раїчних, колишніх даїжників і міліціонерів. На розі вулиць Кутряшова та механізаторів дорожньо-транспортна пригода. Не розминулися дві автівки. Патруль поліції приїхав на місце ДТП за 10 хвилин. Без допомоги командира не обійшлося. Процес оформлення протоколу затягнувся. Учасники аварії стверджують, що патрульним ще є чому вчитися. Ну, почекайте, хлопці перші дні тільки виїхали. У них все ще очі попереду капота. Тобто вони ще не розуміють, що вони творять. Це ж такий, мабуть, психічний стан, що зрозуміти, що треба робити, вони ще не в змозі. Поділився своїми враженнями про нову поліцію громадський активіст Руслан. Він приїхав на підмогу патрульним. Ну, в принципі, поки все нравиться. Тобто це принципіально нова служба. Ну, люди, сотрудники новой полиции минимально наказывают людей, то есть они их вообще не наказывают, максимально предупреждают, информируют о нарушениях, там, о безопасности дорожного движения. На нічному патрулюванні вдалося зустріти найвищого поліцейського. Поруч із ним на світлинах, які нещодавно поширювалися у соцмережах, Віталій Кличко виглядає на голову нижчим. Поліцейський – спортсмен і має дві вищі освіти. Так, ми ще багатому чому навчаємося, але вже багато чого що вміємо. А ким ви до того були? Я до того був спортсменом. Спортсменом? Так. А який спорт? Я займався баскетболом. А що змусило перейти в поліцію? Моє навчання, я здобув дві вищі освіти. Які? Я за фахом юрист та економіст. У новій поліції четверта частина патрульних – жінки. Це найвищий показник у Євросоюзі. Десь мрія дитинства, а в якійсь степені ще хотілося б навести ладу нашій країні. Хотілося б, щоб вулиці наші були безпечніші і щоб довіра людей повернулася до правоохоронних органів. У мобільному додатку «Зіло» активісти повідомляють про ДТП на бульварі Лесі Українки. На місце аварії прибуло два автопатрулі і дорожній контроль. Да, допомагаємо новій поліції, так як вони, ребята, молоді, їх взяли з вулиці, обучили, не знаю, скільки їх там обучали, місяць, два, три. Понятно, тому що знають старі гаїшники, які роками тут працювали, вони все ще це знають тільки в теорії. Практики мало, тому що у них тільки вторая зміна. В ЗІЛО передають про чергову резонансну справу. Біля метро Нивки невідомий поранив двох людей із вогнепальної зброї та зник у невідомому напрямку. На місце події прибуло декілька екіпажів автопатруля. Викликали слідчо-оперативну групу. По рації передали, що всі їхали сюди. Всі з району? Ну, хто був ближче по сектору. Бронежилет вдіти і бути готовими до всього. Поки проводилися слідчі дії, поліцейські попрямували на пошуки злочинця у парк Нивки. Інші екіпажі продовжили патрулювання вулиць Києва. Олеся Біда, Мар'ян Кушнір для Радіо Свобода.